Вітаю вас, друзі! Учора Владимир Путін проводив щорічний захід під назвою «Пряма лінія», де він відповідав на питання росіян. І я хотів сказати, що це був цирк і тотальний треш, але замість мене це сказали самі росіяни. Это была абсолютно уродская, позорная, пустая прямая линия. Что ты такое несешь? Что это нахуй? Ну, я вообще не понял, что это. Оця подія вже вкотре продемонструвала, що Владимир Путін – це абсолютно відірваний від реальності поїхавший дегенерат. Але давайте про все по порядку. Кожного року, за деякими винятками, Владимир Путін проводить шоу під назвою «Пряма лінія», де він відповідає на питання своїх рабів. Рабів, до речі, приготували учора і змусили урочисто дивитися ту саму пряму лінію. Вот знаете, смотрим прямую линию, ну, сейчас параллельно мы как бы в ЗАГС собрались. Пряма лінія цього року була, прямо кажучи, дещо кривою. Не обійшлося без кількох конфузів. Наприклад, один російський окупант мав розповідати про жахливі злочини української армії, але забув текст і пропагандистці довелося підказувати йому. Ну, мирные жители долгое время находились под, как так сказать, по постоянным... Ну, в страхе, конечно, Да, в тяжелейшие страхе жили, условия. да. Ну а сам очільник так званої Росії продемонстрував вже вкотре, наскільки серйозно він відірваний від реальності. І це непогано, і, звісно, поскаржився, як оригінально, на те, що його надули. Нас в очередной раз обманули. Нас же надули. Как у нас в народе говорят, кинули. А ще він виступив за мир і за припинення війни. Так, як і розповідає Вітков і сам американський президент, є таке відчуття, що Владимир Путін дуже хоче миру і завершення війни. У нас просто руки чешутся. Да, Наран, так сказал? Мы готовы идти дальше и добивать эту гадину, понимаете? І з огляду на те, що росіяни не планують завершувати російсько-українську війну і хочуть і далі захоплювати наші землі та вбивати наших людей, я закликаю вас закинути на русоріз, аби у українського війська було більше дронів як для знищення російських окупантів, так і для збиття їхніх безпілотників. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Долучайтеся, навіть якщо ви закинете 1 гривню, це все одно буде дуже велика допомога. Русоріз триватиме, русня вмиратиме. Не зупиняйтесь донатити, і ми будемо отримувати більше майна і буде більше уражень. Донайте на Росоріз. Допомагайте війську у ці важкі часи. Просимо вас, донайте на Росоріз. Звісно, і ще вам однозначно варто підписатися на мій канал, аби не пропускати нові випуски. Почнемо із найголовнішого. На так званій Російській Федерації демографічна криза. Владимиру Путіну треба її якось вирішувати, і тому він учора почав рекламувати педофілію та інцест. Я не жартую. На Кавказе, у народов Кавказа есть очень хорошая такая традиция. Они женят и выдают замуж своих детей в достаточно раннем возрасте. И это реально правильно. От, надо побрати з них примір. Головний снохач так званої Російської Федерації погані поради росіянам давати точно не буде. І ще Владимир Путін говорив про економіку. Він не хотів про неї говорити, але питань було настільки багато, що довелося. Так от виявилося, що падіння показників російської економіки – це цілком заплановано, як то кажуть, по плану, і так і передбачалося, так і мало бути. Но снижение темпов экономического роста – это сознательный шаг, плата за сохранение качества экономики и макроэкономических показателей. Потерь у російській економіці нет. Усе дуже стабільно і збалансовано. Усе настільки стабільно збалансовано, що російська економіка демонструє надзвичайно високі від'ємні результати. Удалось сбалансировать бюджет. Причем качество этой балансировки находится на уровне 2021 года. Балансування російського бюджету десь так само, як у 2021 році, це, звісно, брехня. Тому що, давайте я процитую, щоб не бути голослівним, у 2021 році бюджет так званої Російської Федерації був профіцитним.
із профіцитом приблизно на 514-520 мільярдів рублей. А от у 2026 році бюджет так званої Російської Федерації буде дефіцитним, причому обсяг дефіциту буде становити приблизно 3,7 трильйона рублей. Ну, бачите, отакий от баланс. Однозначно усе так само, як і у 2021 році. Баланс настільки прекрасний, що доводиться підвищувати податки, хоча Путін обіцяв, що цього ніколи не буде робити. Правильный, честный и прозрачный способ решения стоящих перед нами задач, в том числе в финансовой сфере, это повышение НДС. Постає логічне питання. Якщо у так званої Російської Федерації усе так чудово із економікою і все відбалансовано на рівні 2021 року, то для чого вони підіймають ПДВ? Відповідь дуже проста і очевидна. Для того, щоб потім знизити ПДВ. Конечная цель это снижение налогового бремени в будущем. Геніально. Хоча, ви знаєте, я не дивуюся із огляду на те, що Владимир Путін каже, що так звана Росія веде війну заради миру. Тож нічого дивного у таких формулюваннях дійсно нема. Але найцікавіші – це не ті питання, на які Владимир Путін відповів. Найцікавішими є ті питання, які він проігнорував, тому що навіть на так званій Російській Федерації дещо цікаве у етер проривалося. Росіяни чомусь не дуже повірили казочкам Путіна про прекрасний і чудовий стан російської економіки та ставили дуже багато питань про різке зростання цін на товари першої необхідності, а спойлер, від 1 січня вони ще виростуть через зростання ПДВ. Загалом питань про соціалку та погіршення економічного становища було рекордно багато. Питали росіяни Путіна і про цензуру та обмеження користування інтернетом, про брехню та папуасів, але зрештою хтось дуже влучно порівняв пряму лінію із цирком. Вкрай негативні тенденції всередині російської економіки вже неможливо ігнорувати. Росіяни, звісно, це помічають. Росіяни про це говорять, і тому проблеми змушені визнавати навіть на кремлівському телебаченні. Рост цен есть. Падение уровня экономики присутствует, тоже присутствует. Та навіть попри це, Владимир Путін навіть і не думає призупиняти російсько-українську війну. Його розрахунок полягає в тому, що він зможе дочекатися обвалу української оборони, і це має статися швидше, аніж колапсуватиме остаточно російська економіка. Він зараз дуже самовпевнений і продовжує вірити у казочки про те, що начебто російська армія повністю контролює Куп'янськ. Под наш контроль уже несколько недель назад перешел город Купянск, окруженный в этом месте значительно. Это 15 батальонов, я уже об этом говорил. Але для того, щоб не йти на іще більшу конфронтацію із Дональдом Трампом, він продовжує казати, що усе одно так звана Росія за мир. Усе одно Владимир Путін, він за дипломатичні вирішення і за переговори, просто Україна має для цього взяти і капітулювати. Мы готовы и хотим завершить этот конфликт мирными средствами на основе тех принципов, которые были изложены мною в июне прошлого года в Министерстве иностранных дел Российской Федерации и при устранении первопричин, которые привели к этому кризису. І оце саме і є вимога про капітуляцію, тому що влітку 2024 року Владимир Путін, виступаючи у Міністерстві закордонних справ так званої Росії, сказав, що Україна має негайно вивести свої війська із Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, а ще ми маємо зробити російську мову другою державною, а ще треба, щоб тут повернулася РПЦ, а ще треба Путіну подарувати... Резиновая попа. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину. Тому питання про те, чи погодиться Владимир Путін на зупинку або хоча б призупинку російсько-української війни, є питанням риторичним. У реальності Владимир Путін не змінював жодної зі своїх стратегічних цілей як по відношенню до України, так і щодо інших країн Європи. Видання Reuters пише, що звіти розвідки Сполучених Штатів Америки продовжують попереджати, що президент так званої Росії Владимир Путін має намір захопити усю Україну
і повернути частини Європи, які належали колишній Совєтській імперії. Тобто так звана Російська Федерація має на меті знищити українську державність і хоче іще захопити низку країн, ну, передусім країни Балтії, звісно. А уся оця історія із так званими переговорами, зустрічами – це просто затягування часу. Це білий шум, який не дасть конкретних результатів. Постає питання, як же діяти? Як же бути в такому випадку? Якщо Російська Федерація не планує зупинятися, то треба бити її у самісіньке серце. Якраз під час прямої лінії було дуже цікаве питання. Вот приходят прямо сейчас новости, что атакован еще один наш танкер в Средиземном море. Это, конечно, достойно самого острого осуждения. Україна продовжує завдавати стратегічно важливих ударів по експортній інфраструктурі так званої Російської Федерації, зокрема по танкерах Тіньового флоту. І вчора вперше у історії було уражено російський танкер у Середземному морі. Це зробили воїни Служби безпеки України. Окрім того, вже, знаєте, такою буденністю стали українські атаки на російські об'єкти у Каспійському морі. За останній час було здійснено декілька успішних ударів на російські нафтогазовидобувні платформи, і ще вчора було уражено одне із російських суден. Так звана Російська Федерація – це країна-бензоколонка. Вона критично залежить від зовнішніх доходів з продажу нафти та газу. Якщо так звана Росія не зможе експортувати на належному рівні вуглеводні, то тоді це іще більше буде бити по російській економіці, дефіцит російського бюджету буде іще більше наростати, соціальні проблеми на так званій Росії накопичуватимуться іще швидше, і це може стратегічно призвести до колапсу так званої Російської Федерації. Головне зараз не зупинятися і тільки нарощувати темпи подібних атак. Звісно, для нас із вами зима і в цілому 2026 рік будуть дуже важкими, але і для так званої Росії Україна приготувала деякі серйозні сюрпризи. Так звана Російська Федерація, Владимир Путін, зробив величезну помилку, коли розв'язав російсько-українську війну. Другу велику помилку він зробив, коли почав повномасштабне вторгнення. І зараз він робить третю, критичну помилку, коли навіть не думає призупиняти агресію проти України. Російська Федерація за це дуже боляче заплатить. Та для того, щоб це сталося, ми маємо вистояти. Ми маємо бути об'єднаними, ми маємо бути стійкими, ми маємо змінюватися. І, звісно, ми повинні ще більше зараз допомогти українському війську, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще 175 нових FPV. Це багато, але недостатньо. Підрозділ Сапсан дякує благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані 20 FPV-дронів-перехоплювачів. Завдяки вам ми робимо українське небо чистіше. Небесна русаріст триває. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми підрозділ перехоплювачів ББС 117-ї окремої важкої механізованої бригади. Дякуємо спільноті Стерненка та самому пану Сергію за чергову допомогу з 15 дронів «Технотарас» для роботи вночі. Ці дрони вже виконують свої бойові завдання на Покровському напрямку. Донайте на Росоріс. Допомагайте війську у ці важкі часи. Слава Україні! 420-й окремий батальйон безпілотних систем «Хорт» дякує спільноті Стерненка за надані стінги, перехоплювачі шахедів. Ми цими стінгами збиваємо шахеди. Шахеди летять, щоб нас вбити. Якщо ви хочете, щоб вони менше до нас долітали, не зупиняйтесь донатити, і ми будемо отримувати більше майна і буде більше уражень. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Вітаю! Ми бійці Рубак 112-ї бригади. Дякуємо спільноті Сергія Стерненка та Сергію Стерненка за чергову партію оптурізів. Русоріз триватиме, русня вмиратиме. Слава Україні! Героям слава! Пане Сергію та вся його спільнота, вас вітає 49-й ОШБ Карпатська Січ, представники Рубака групи Воробій. Донедавна ми працювали на чудових мавіках, знаходили русню і нищили їх прекрасним бортом «Вампір». Но 49-й ОШБ не стоїть на місці, він рухається тільки вперед. Отримали чудовий літак, залітаємо далеко, бачимо русні багато. Ну, донедавна ми не могли нічим знищити, поки не звернулися до фонду пана Стерненка та не отримали 30 далекобійних FPV, які тепер будуть в парі з цим чудовим літаком знищувати ворога навіть у нього в тилу. Ми ті, хто в пологовому отримали зброю, просимо вас, донайте на Русоріс. Слава Україні!
Героям слава! На нашу країну, на нашу націю чекають дуже тяжкі випробування. Але ми зможемо і вистояти, і перемогти, якщо ми будемо об'єднаними, якщо ми дуже швидко почнемо змінюватися. Як в економічному плані, так і проводячи армійську реформу. Для того, щоб ці зміни почали втілюватися, про них потрібно говорити. Я закликаю вас, друзі, не мовчіть, вимагайте змін. Ми або змінимося, або загинемо. Але загинути повинна Російська Федерація.